Зараз заїжджаємо в західну околицю населеного пункту Макіївка. Розбита російська колона, яка рухалася при відступі із Лимана в напрямку Сватового. Розбито, бачимо 10, але там далі ще більше. Зайшли далі. Зайняли другу позицію, другу СП-шку зайняли. І так продвигались, поки наші колеги зайшли. Ми зачищали будинок за будинком. Ну, так Макіївку звільнили. Ну, просрало. А я засняв. Ну, зі сторони ворога 120-та міна. Село Макіївка. І що тут відбувається? Зачищаємо, закріпляємося, йдемо далі. Наблюдаємо, щоб ворог не зайшов сюди далі. Питаємося йти далі. У нас усі готові йти далі. Тому ми тут всі.